Зараз будемо говорити про зброю, зброю, якою воюють українці, зброю, якою воюють окупанти. З нами на зв'язку директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Вітаю вас, пане Сергію, слава Україні! Ремслав, вітаю вас. Давайте, топ-тема сьогодні – це звільнення наших захисників і захисниць, в тому числі азовців, в тому числі тих, хто перебував на Азовсталі. От який, я розумію, що воює не зброя, воюють люди, і ці люди мають мати якусь наснагу, якусь мотивацію для того, щоб воювати. Оцей факт звільнення, причому одразу понад 200, як він вплине на нашу мораль, на нашу наснагу? І на те, як воюватимуть окупанти. Є у вас думки з цього приводу? Захисники Маріуполя своєю обороною показали нездатність духу українських воїнів. Вони тримали оборону 64 доби. Вони відтягнули на себе значну кількість ворожих сил. І, до речі, якраз оця ситуація, коли вони отримали значну кількість військ, так само вплинула на загальну ситуацію на фронтах, тому що ворог не міг просуватися по іншим напрямкам. А потім якраз ці два місяці, потім через місяць почала надходити активно американська військова допомога, там Хаймерс, і фактично означає, що кожен день на оборони він забезпечив успіхи в подальшому. Так що, коли ми говоримо про такі компоненти, як бойовий дух, то він, власне, є однією з точок опираття в цій тріаді: зброя, навички і бойовий дух. Тобто, якщо ти маєш зброю, але слабкий духом і не маєш навичок, то зброя не має значення. Якщо тебе зброя навіть і не досконала, але ти вмієш її володіти, то ти так само будеш перемагати на полі бою. Так що, повторюсь, зброя – це лише один з трьох компонентів: навички, бойовий дух і характеристики озброєння. Добре, а тепер про характеристики озброєнь. Зараз окупанти, точніше росіяни, заявили, що проведуть так звану часткову мобілізацію. Шойгу сказав про 300 тисяч нових солдатів. А от з чим вони до нас можуть зайти, якщо вже є у них проблеми із пілотами і є проблеми з авіацією? А ясно, що по мобілізації там досвідченого військового пілота, тим більше пілота-снайпера, ти не знайдеш. Це автомати Калашнікова, я розумію, у них дуже багато їх, а от амуніція, ми дочекаємося, там, я не знаю, десь на грудень-січень танків Т-34? Значить, коли ми говоримо про 300 тисяч, це не означає, що вони завтра з'являться на фронті. Нагадаю, що сьогодні там російська армія, яка веде бойові дії на території України, нараховує 180 тисяч особового складу. Так? Леву частину цих військ складають сухопутні війська, які там, мовно кажучи, там чисельність, яких там десь була на початок вторгнення, 150 тисяч. Якщо ми говоримо про 300 тисяч, ми розуміємо, що це така дивна цифра з точки зору того, що вона, власне, одномоментно насправді стає таким тромбом для усіх там організаційних, промислових, військових потужностей Російської Федерації. Я думаю, що фактично це буде спроба мати можливість просто долучати додаткове громадне м'ясо в різні етапи бойових дій. Якщо вони зараз збільшать кількість усіх призову 300 тисяч, вони під цим просто захлинуться. Тобто, я думаю, що зараз буде зроблено так. Частина російських строковиків, які зараз має звільнятися там після року служби, вона буде залишена, тобто фактично їх переведуть в формат мобілізації, як найбільш боєздатні підрозділи. Решту почнуть поволі висмикувати і кидати або на фронт для посилення після короткої підготовки, і цей отий такий шмат ми навіть не помітимо. Якщо вони почнуть формувати нові підрозділи, то згадаємо ситуацію з третім армійським корпусом. Корпус чисельність 15 тисяч почали формувати 4 місяці тому. Зараз завершили умовно формування, почали окремі підрозділи перекидати на лінію фронту, і ці підрозділи мають укомплектування там 40%. Тобто оцей третій армійський корпус якраз є лакмусовим папірцем для оцінки спроможностей мобілізаційних можливостей Російської Федерації. Тепер, коли ми повертаємося до зброї,
Якщо особовий склад без зброї, то це жодним чином не означає, що російська армія набуває нових бойових спроможностей. Тобто чисельність і бойових спроможностей – це абсолютно різні категорії. Якщо вони їх будуть просто тупо брати, давати їм шоломи зразка 43-го року автомати Калашникова, то це насправді жодним чином не впливає на боєздатність. Якщо вони хочуть сформувати нові підрозділи, повторяюсь, то це буде потрібно від 4 до 6 місяців, і тоді це викликає питання, де брати вже більш потужну зброю, там танки, бронетехніку, автомобілі і таке інше. Якщо ми зважимо на втрати, які до сьогодні понесла російська армія, то фактично по багатьма категоріям втрати є колосальні. І приклад того, що росіяни починають там витягувати там танки Т-62 системи ГРАД перших версій, є ознакою того, що дійсно запаси вичерпуються. Наскільки вони вичерпуються? Тут, з одного боку, чесно кажучи, от ми робили різні оцінки по різним категоріям, різні підходи, але в будь-якому разі, з одного боку, запас начебто є, але з іншого боку, стан цих запасів не дозволяє говорити про те, що вони можуть вийти на рівень боєздатності своєї армії вище, ніж той період, коли був період вторгнення. Тож, фактично, зараз по багатьом напрямкам у росіян немає можливості швидко відновити бойові потужності, і питання 300 тисяч особового складу – це, власне, скажімо так, елемент, який є лише однією складовою, якою Росія може маніпулювати. Як вона буде маніпулювати? Якщо є гарматне м'ясо, коефіцієнт 0, знайде зброю, побачимо, яким чином вона буде формувати свої підрозділи з новою зброєю. Є окремий аналіз про стан авіації цих окупантів. Його автор цього аналізу, да, Кирило Данильченко, пише, що от виховати пілота-снайпера, це крім того, що 7 мільйонів доларів треба витратити на час підготовки, на паливо, на все-все-все, на всю цю інфраструктуру. А ще це 10 років, а нерідко і 12. Вони вже втратили дуже велику кількість тут пілотів. Саме тому зараз їхня авіація, по суті, ніколи вже не завдає ударів по тилах українських. Вони підлітають, там відбомбилися і тікають. Причому їх і приземляють дуже-дуже часто. Фактично кожного дня ми бачимо інформацію про збитий один або два літаки. От що це для нас має означати? З авіацією ситуація не така однозначна. Авіація є найбільш технологічніший вид збройних сил. І коли ми говоримо про те, що ми швидко там маємо пересісти на західні літаки, ми так само маємо пам'ятати, що підготовка пілота займає тривалий час. Не можна за 6 місяців говорити про те, що ти можеш вести бойові дії, використовуючи арсенал озброєнь. Це треба готуватися тривалий час. Тому якраз питання там нашої авіації, воно впливає на часові показники достатньо значні. Що у росіян? У росіян ми збили близько там 200 літаків, якщо не помиляюсь, і близько там 230 гелікоптерів. Це, власне, колосальні втрати. І вони дійсно обмежують можливості Російської Федерації. Разом з тим, чисельність літаків і гелікоптерів залишається у росіян достатньо значною. Але тут у нас головна ставка не в тому, що у росіян значна кількість літаків, а те, що наші повітряні сили залишаються, як не дивно, і далі достатньо потужними. Вчора була, не позавчора, виступ там командувача авіації, командувача повітряними силами США у Європі і Африці, який на конференції сказав про те, що на сьогодні Україна зберігла 80% свого бойового потенціалу, який був на початок вторгнення. Він каже, що це дуже гарні показники. Ця потенціал повітряних сил забезпечує якраз і за рахунок наших пілотів, за рахунок наших зенітно-ракетних комплексів. І тому якраз дійсно збереження потенціалу нашої авіації і ЗРК не дозволяє росіянам забезпечити домінування в повітрі, що, власне, було одним з ключової умовою там ефективних дій і на землі. Зараз росіяни дійсно не використовують варіанти такого спокійного там просування по нашому повітряному простору, побоюючись наших ЗРК, але далекобійні засоби враження, ті ж ракети там Х-22, кінжали, крилаті ракети, вони запускають з свого повітряного простору або з простору Білорусі. Це накладає певні нюанси на ведення бойових дій. Так що у будь-якому разі зараз, якщо ми будемо швидше отримувати насамперед
зенітно-ракетні комплекси інших країн, то це ще мінімізує можливості Російської Федерації, тому що ми зможемо нарешті, можливо, збивати і окремі типи балістичних ракет. Тому що з крилатими ракетами у нас поволі алгоритми налагоджені, з швидкими балістичними ракетами, там а-ля «Іскандер» в балістичному варіанті або там «Кінджал», поки що існують технічні обмеження щодо їхнього перехоплення і збиття. Добре, а є розуміння, що от колись в найближчій перспективі у нас буде така ситуація, коли росіяни втратять можливість обстрілювати, от як сьогодні з Запоріжжя, 9 ракет прилетіло, зараз уже є повідомлення, що, можливо, під завалами в готелі в центрі міста є люди пошкоджені, там якісь об'єкти електропостачання. От вичерпання ракетного ресурсу, можливості їх подальшого виробництва, ну і там, да, про сили протиракетної і протиповітряної оборони, про ЗРК ви вже сказали, що, можливо, ця частина нас ще більше врятує. Значить, коли ми говоримо про російські ракети, які використовуються для ударів по нашим об'єктам, там є цілий сегмент, і зараз ми от відзначаємо, що по тому ж по Харкову до певного часу, по Миколаєву зараз, там по Запоріжжю використовуються, як не дивно, ракети класу там земля-повітря, а точніше, скажімо так, ракети, які застосовуються в зенітно-ракетному комплексі С-300. Це ракети, які, власне, для цього не призначені для ударів по землі, але зараз ворог використовує їх як найбільш, умовно кажучи, далекобійний засіб з точки зору там, ну, точних ситуацій. Тобто, умовно кажучи, і запаси цих ракет до застарілих до С-300, які не можуть виконувати завдання для знищення повітряних сил, тому що вони вже неадекватні, достатньо значні. Там близько там 7 тисяч цих ракет до С-300. Ракета до Х-22, які там теж застарілі, які використовуються з літаків, та вони там, ну, близько там були дані близько 3 тисяч. Коли ми говоримо про новітні далекобійні ракети а-ля Х-101, там Х-555, чи там оці ракети до іскандерів, там і крилаті, і балістичні, їхні кількості суттєво зменшилося. Військова розвідка України говорила про те, що вони там зменшилися відсотків на 50-60, і зараз у них їх починають економити. І коли ми говоримо про удари по нашим містам і військовим об'єктам, то в залежності від того, який тип ракети противника використовується, різні коефіцієнти і ймовірність їхнього перехоплення. Зокрема, удари по дамбі по Кривому Рогу. Якщо не помиляється, 4 кінжали, 3 ракети «Іскандер». Тобто кінжали, які у них взагалі там лічені штуки, там було 40 штук їх вироблено. Оці там 4 кінжали вони використали для ударів по дамбі. Це з одного боку розуміє надзвичайно пріоритетні цілі для противника, що він використовує цю ракету, розуміючи наслідки такого удару. І розуміючи, можемо ми ці ракети збивати. Кінжали ми збивати поки що не можемо. Але їх цих ракет мало. Так що ми на кожному етапі фрагменту бойових дій складається своя унікальна ситуація, яка визначає можливості там противники, можливості наших сил щодо, ну, відбити ці засоби. А оці ракети, які вони зараз переробляють, як ви сказали, С-300, старіші, яких у них дуже і дуже багато, їх потенційно можна збивати? Потенційно їх можна збивати, так. Але це означає, що у нас має бути суттєво збільшена щільність нашої протиповітряної оборони на там малих висотах. Тобто у нас дійсно там є там комплекси, які можуть ці ракети перехоплювати, але ми розуміємо, що оці комплекси, які працюють на ближні там чи в малій зоні, вони зараз головно є мобільними, і вони зараз працюють на лінії фронту, тому що, мовно кажучи, коли ведуться бойові дії, то у нас ми маємо все-таки мінімізувати діяльність там російської там фронтової авіації. У нас рівно намагається там
Криму там чи з інших регіонів пробиватися і завдавати отвоє, що ми зараз беремо там на півдні, там вони намагаються наносити там удари по лінії зосередження, да, тобто так само, як і наша авіація. Але ми полюємо на них за допомогою цих мобільних ЗРК. Дуже на те, що лінія фронту протяжна, кількість ЗРК обмежена, то фактично ми не можемо чітко з кожну там ділянку чи цивільної споруди, чи військової прикрити за 100% гарантією протиповітряної оборони. Тому якраз питання підвищення щільності ППО якраз на це один таких закликів, які раніше вже неодноразово звертається військове та політичне керівництво України до країн Заходу, і ми маємо певні там позитивні сигнали, отримання там насамсів до восени, отримання АРСТ, але в будь-якому разі, як на мене, стрілу цих комплексів не вистачить. Це має бути постійний процес надання систем протиповітряної оборони, які, до речі, і в Європі не так багато, тому що Європа і НАТО робило ставку на захист від повітряних ударів за рахунок саме авіації. І тому якраз у них є певне, скажімо, діставання з потенціалом ракетних комплексів, які сьогодні, ми бачимо, виходять на перший план. Добре, а оці С-300, наскільки далеко вони досягають? І чи означає це, що, ну там, наприклад, якщо це 100-120 кілометрів, то треба просто відсунути від Запоріжжя на 100-120 кілометрів, а краще далі, ну, звісно, краще взагалі з нашої території. І тоді, в принципі, вже вони цим типом, принаймні, не дострелять. Які характеристики у цієї ракети? Ну, ми говоримо про застрілі ракети до комплексу С-300, які мають дальність роботи по повітряним цілям 70-120 кілометрів. По наземним цілям ці показники є дещо меншими. Тобто, ну, за моїми оцінками, ми можемо говорити там, 60-70 кілометрів для ударів по наземним цілям. І ці ракети, власне, вони в чому їх особливі, що насправді, коли для збиття повітряних цілей, там є багато уламкових елементів, що наповняється близько 6 тисяч уламків в кожній бойовій частині, які мають там пошкодити там літак, і тоді літак, ну, або там ракета збивається. Коли ці ракети використовуються по землі, то багато випадків, коли просто ці ракети занурюються в землю і підриваються, і ці уламки, власне, не є загрозливими, да? Тобто, але коли воно попадає от, наприклад, в об'єкти там на поверхню землі, там тоді там воно сила ураження буде просто неймовірно високою. Ще одна частина, от власне про спроможності росіян, значить, що зараз уже почали, санкції почали шкодити російській оборонній промисловості, і вона вже відчуває трудності з виробництвом складного озброєння. Це власне стосується перш за все електроніки та іншої такої імпортної компонентної бази, але вони все одно щось виробляють. От який баланс і коли вони втратять цю можливість? Ну, коли ми говоримо про виготовлення умовно найтехнологічніших зразків російського арсеналу, про там крилаті ракети, там Х-101, ракети до Іскандерів, до комплектуючи до безпілотників, до того ж Орлана чи інше, то є постійна робота, зокрема, американських, британських і українських фахівців. Ну, одне з там нещодавніх досліджень було проаналізовано 27 зразків техніки російської, технологічної, які ми там отримали на своїй території в форматі там уламків, в форматі трофейного і таке інше. Так от, з цих 27 зразків російського озброєння було знайдено, що там в них використовується 450 видів імпортних комплектуючих. І ці імпортні комплектуючі там виготовляють там США, Японія, там Тайвань, Південна Корея, Швейцарія і так далі, і так далі. Але далі ще цікавіше. 450 компонентів, а з них 318 – це американські компоненти. А з цих 318 – 200 компонентів, які виготовляють лише 10 американських компаній. І зараз якраз йде процес, аби унеможливити постачання цих компонентів до Російської Федерації, хоча ці компоненти в тому числі є цивільними. Тобто це ті ж процесори, які використовуються там в побутових
машинах вони використовуються Росією і в озброєння. І зараз друге коло експортних обмежень, аби навіть обмежити постачання і побутових, скажімо так, оцих елементних бази, аби унеможливити виготовлення тих же іскандерів, там, орланів і таке інше. Так що зараз процес іде по другому колу, аби стиснути ще зменшити можливості росіян взагалі хоч якимось чином виготовляти свої зразки озброєння. Тож цей процес іде. Цей процес іде, там же ще була ціла історія з французькими компонентами для російської точної зброї і там військової так. техніки. З ними процес теж триває? Чи там по французах вдалося закрити? Талес, здається, називається ця компанія. Французами цікава історія, тому що фактично з 2014 року мали бути діяти санкції. Ці санкції унеможливили постачання військових компонентів. З військових французьких компонентів були виявлені, мовно кажучи, матриці в тепловізорах на танках, які воюють в Україні, і також постачання окремих пристроїв для російських винищувачів, де так само використовується високотехнологічні компоненти в Франції. І ці поставки були з 2014 року і далі, попри те, що існували ці обмеження. Це спричинило певний скандал у Франції, коли там були ці речі викриті. Але фактично тоді ДДГА, Агенція оборонних закупівель Франції, і експортний контроль Франції казали, що це, в принципі, там контракти були укладені раніше, вони просто... Вони просто не помітили, що почалася війна. Приблизно так. Сорі, але закінчується частина моя ефіру, а відповідно маємо закінчувати розмову. Дуже вам дякую за роз'яснення. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.